На Килимі обласного центру фізичного виховання учнівської молоді – боротьба за переможні місця зі спортивного самбо. Вперше у Хмельницькому змагаються поліцейські охорони. 27 команд, це 180 учасників і 12 суддів з Федерації самбо України. І ми знаходимо вільний час. У нас є спеціально для цього відведені спортивні заклади, якими ми проводимо заняття по фізичній підготовці. І до цього ми відділяємо період часу для тренування, готуємо команди і потім виборемо кращі місця. Хмельницький представляли 8 учасників. 3 з них – Руслан Дурач, Сергій Возний і Дмитро Ткачук – вибороли бронзу. Сергій Возний на таких змаганнях вперше. Поборовся, почував, що це таке, і мені подобається, і далі буду це старатися, і далі брати призові місця, вже перше, друге місце. Спортом іменно по самбо не займався ні разу, а вільною боротьбою займався з 9 років, кандидат майстра спорту. Хмельничанин Руслан Дурач з дитинства вивчає техніки рукопашного бою. На службі уже 27 рік. Підготовка і от іменно спортивна, вона дає відзнаки, ну, якась впевненість в собі. Суперник був гідний, ну, і дуже сильний, ну, вже, знаєте, і витривалість вже не та, і швидкість не та. Дуже задоволений цими змаганнями. Спартакіада тривала 2 дні. Нині спортсмени у 7 вагових категоріях змагалися за 1-е та 2-е місце. За 45 секунд завершив поєдинок перемогою і здобув золото правоохоронець з Києва. От зробив образ життя і вже 14 років займаюся боксом, 4 роки самбо. Хочу вимести за що того, що я просто тренуюся, фізично готовий. І мені 25 років, молодий, моєму супернику 32. То молодість, сила і тренування дали знаки. Треба затримувати людей, пробіжників, то сила потрібна. Але застосовувати її треба в самих крайніх випадках. Спортивне самбо – частина фізичної підготовки для працівників поліції, охорони та силовиків. А такі спартакіади – стимул для подальшого розвитку, кажуть судді змагань. Тільки змагання дають наснагу для того, щоб ти на майбутнє знову працював. Знову ж таки побачити свої слабкі місця або свої сильні місця і працювати над цим. Вони є суперниками на Килимі. Тільки схватка закінчується, це обійми, це, ну, мені це приємно. В них є якісь внутрішні такі злагодженість і повага один до одного. 28 переможців боротьби з самбо візьмуть участь у фіналі всеукраїнських змагань серед працівників різних підрозділів Нацполіції. Вони відбудуться у Хмельницькому 2-4 лютого. Ірина Аріон, Юрій Старушкін. Новини міста.